Тестували на ВІЛ. Акцію «Безпечне кохання» організували сьогодні в Сумському педуніверситеті. Для студентів провели консультування представники клініки «Дружньої до молоді» спільно з обласним центром профілактики і боротьби зі СНІДом. А потім визначали ВІЛ-статус за допомогою експрес-тестів. Тестуванню на ВІЛ передують бесіди з консультантами. Їх мета – більше розповісти студентам про хворобу і визначити ризики інфікування кожного. Сьогодні в день презерватива, сьогодні насправді Всесвітній день презерватива, акція «Безпечне кохання», фахівці клініки «Дружньої до молоді», насправді це така всеукраїнська, якщо можна так сказати, акція, фахівці клінік «Дружніх до молоді» всієї України ініціювали і нагадують молоді про безпечне кохання, про інфекції, що передаються статевим шляхом, про ВІЛ-СНІД, про те, як потрібно піклуватися, да, про себе, про своє здоров'я і про партнера. Студенти тут представлені абсолютно з усіх факультетів і мы очень рады, и я думаю, что для, на сегодняшний день вот то, что мы начинаем, то, что мы делаем, это очень хорошо и полезно. Вот такое вот сотрудничество университета с различными центрами, которые занимаются здоровьем, и не только здоровьем. И хотелось бы, чтобы больше было бы таких мероприятий. Після консультації, експрес-тестування, кров на аналіз беруть із пальця, результат треба чекати близько 10 хвилин. Достовірність тесту 99,9%. А якщо він позитивний, тоді далі який алгоритм дій для людини? Далі наші психологи направляють в центр СПІДу і там вже вирішують, назначають антиретровірусну терапію. Дуже страшно, жду результати, що вона покаже, і взагалі, ну, не по собі. Те, що це все вперше взагалі слухалося, бачилось. На жаль, у нас в Україні приходять тільки вагітні жінки і військовослужбовці, а для кожної людини це не є обов'язком. Але кожна людина повинна сама відповідати за своє життя, і в кожної є право вибору. Все було дуже цікаво і познавательно. Перевіритися для себе треба знати обов'язково. Перед тим, як організувати акцію у Сумському педуніверситеті, співробітники клініки «Дружньої до молоді» відвідали аграрний університет. Після цього планують тестувати учнів сумських профтехучилищ. Анна Книжта, Сергій Сурков. На часі новини. За інформацією лікаря-інфекціоніста обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом, у мешканця Сумщини вірус імунодефіциту вперше виявили у 1987 році. Станом на 1 січня цього року в області зареєстровано близько 3000 носіїв вірусу, в тому числі близько 1000 хворих на СНІД. Під диспансерним наглядом перебуває половина інфікованих. Антиретровірусну терапію отримують половина від цього числа.